І зараз долучаємо до нашого ефіру Євгена Ніченка, начальника Криворізької районної військової адміністрації. Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, про останню атаку росіян на Кривий Ріг. Так, вчора нашу територію міста атакувала попередньо ракета «Іскандер-М». Після ураження 9 людей отримало поранення різної ступені тяжкості. Наразі в лікарні перебуває 5. Стан їхній середньої тяжкості. Лікарі надають всю можливу допомогу для їхнього швидкого одужання. На місці події ще працює комунальна техніка. Наразі надається вся необхідна допомога поруч людям, які проживали, тому що там зерною волною вибило вікна, понівечило вікна. Також, що це було ранок, дуже велика кількість було машин, які були стояли недалеко від прильоту, і за цього була дуже велика кількість пошкоджених автомобілів. Тобто зараз вже рух відновлений тою частиною міста, все необхідне надається. Пане Євгене, ви сказали, що... Пане Євгене, як нас чути? Пане Євгене, на жаль, маємо проблеми зі зв'язком. Я нагадаю, що ми зараз спілкуємося з Євгеном Ситниченком, начальником Криворізької військової районної адміністрації. Спілкуємося стосовно ситуації в Кривому Розі і районі, адже там росіяни знову обстріляли місто балістикою. Пане Євгене, уточніть, будь ласка, ви сказали, що на місці влучання працює досі техніка. Розбирають завали, триває пошукова або рятувальна операція. Чи з чим пов'язані ці роботи? Пошукова рятувальна операція вже завершена. Дякуючи, що нікого більш не знайшли, всі живі, а ці люди лікуються в лікарні. Прибирають завали, там це майже центр міста. Проїжджу частину вже відновили, рух проїжджу частиною, також ще прибирають побутове сміття від завалів, вивозять, доводять його до порядку, скажімо так. Ще трошки працюють, але вже завершують і найближчим часом вже поновиться все, відновиться повністю там життя. На жаль, ворог дуже часто б'є по Кривому Рогу. А скажіть, будь ласка, по яких об'єктах здебільшого ворог б'є і яким озброєнням? Останні два рази була ракета «Іскандер-М» і по житловим об'єктам, по приватним об'єктам, і в тій території міста, де навіть не знаходиться ніяка промисловість, щоб, допустимо, можна було підв'язати, що там на цій, там на тому заводі, на тому підприємстві ремонтувалась би яка-то техніка. Ні, це абсолютно не пов'язані ні з якими. Гостиниця «Аврора», де проживають люди, приїхали з інших міст переночувати, і було влучення ракети. Поруч були продуктові магазини, дитячі спортмайданчики, житлові будинки, приватні будинки. Незрозуміло, навіщо. І вчорашній прильот також біля приватних будинків, магазини, готелі, нічого. Це центр міста і два влучання по центру міста. Незрозуміло, навіщо і для чого. Тобто це таке спрямоване знищення цивільної інфраструктури? Так, це цивільна інфраструктура і це знищення просто людей, залякування людей. Я розумію, що це просто терористичні акти, терори для місцевого населення, щоб, зламати і показати свою таку якусь безглузду силу. Які прийняті рішення? Нічого не все не вийде. Які прийняті рішення стосовно відновлення того, що було пошкоджено? Так, на превеликий жаль, ми вже маємо негативний досвід, і це не перше влучення. На місці працюють комісія, місцева влада обходить подворовий обхід, поквартирний обхід, беруться акти, і буде людям надана компенсація. Також розгорнуті штаби на містах подій, які надають всю необхідну допомогу для тих людей, які потребують, тобто там вибиті вікна або криша, там, щоб тимчасово швидко підвернати. Вся необхідна допомога надається. Пане Євгене, не можу вас не спитати про ситуацію з електропостачанням в районі. Розкажіть, будь ласка, яка вона? Електропостачання у нас більш-менш стабільне, воно не гірше, ніж по всій території України. Завдяки
роботі наших енергетиків, і вони щодня ремонтують, лагодять, змінюють, укріплюють і збільшують захист нашої енергетичної системи, то я їм щиро вдячний. А також і наші комунальники, і тепловики готуються до зимово-опалювального періоду, ведуться ремонтні роботи по всій території району і в місті, змінюються старі труби на нові. Також враховуються всі проблемні питання, які виникали минулого року і цієї зими, і покращуються. Також велика приділяється увага – це захисту критичних об'єктів, які є на нашій території, і там проводиться велика робота щодо захисту. Але ми сподіваємося, що цей захист не знадобиться, тому що нас на сьогоднішній день наші сили ПВО працюють дуже відмінно і набагато краще, ніж минулих років. І ми відчуваємо вже, знаєте, такий більш захист. Але балістика ще долітає до наших будівель, на превеликий жаль. Пане Євгене, на випадок складної ситуації, чи забезпечені об'єкти критичної інфраструктури, такі як лікарні, наприклад, або котельні, щодо альтернативних видів генерації електроенергії? Так, минулого року, коли ми стикнулися з проблематикою водопостачання, і ми знаємо, що Каховка була зруйнована, Каховське водосховище, і пішли діяти ми автономно, альтернативно щодо забезпечення водопостачання. І паралельно, звісно, підключали ми і великі генераторні установки, щоб кожна лікарня, кожний об'єкт критичної інфраструктури був автономний. Так, звісно, це питання гостро стоїть, і ми його вирішуємо. Не хочеться говорити, на яких об'єктах і яка кількість, тому що ворог це відразу реагує. Хочу сказати, що в цьому напрямку робота ведеться дуже потужно, і всі лікарні цього року, коли були блекаути, жодна лікарня не зупинилась. Це те, що можна сказати. Тобто у нас автономність у критичній галузі є і водопостачання, і енергетика. Дякую вам дуже, пане Євгене, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.